Тож ані вибуху, ані пожежі, а саме вогонь – одна з головних проблем у роботі запорізьких рятувальників. Підбиваючи підсумки боротьби з пожежами, за останні 11 місяців вони відзначили, що їхня кількість варіюється, натомість причини виникнення залишаються незмінними. За сигналом тривога, протягом 11 місяців поточного року запорізькі рятувальники здійснили понад 9 тисяч виїздів. З них дві третини – на ліквідацію пожеж. Ця кількість порівняно з 2018-м зросла на 9%. Найважчі наслідки для людей серед них мають пожежі у житловому секторі. Лише у жовтні і листопаді в області зафіксовано 240 таких. Прямі збитки – понад 9 мільйонів гривень. На цих пожежах загинули 18 осіб, ще шестеро травмовані. Основними причинами, внаслідок яких відбуваються пожежі в житловому секторі та загибель людей в житловому секторі, залишаються на першому місці необережне поводження з вогнем, на другому місці – це порушення правил безпеки при експлуатації електрообладнання, і на третьому місці по кількості – це порушення правил безпеки при експлуатації опалювального обладнання. Палає і нежитловий сектор. За 11 місяців у природних екосистемах сталося понад 3300 пожеж на загальній площі 1200 гектарів. На відкритих територіях 3285 пожеж на площі понад 1000 гектарів. Відбулося збільшення на 20%. Рятувальники не втомлюються нагадувати запоріжцям про обережність і важливість для життя і здоров'я дотримання правил безпеки.